Важко уявити, але ця зруйнована будівля є наразі діючим сільським клубом. Стін майже немає, дах обвалений, навкруги все заросло травою. А про те, що це сільський клуб, говорить лише надпис на обшарпаній табличці. Будівля, у яку категорично має бути заборонений вхід, оскільки вона є аварійною, насправді залишається діючим сільським клубом. Вона діюча, функціонує, люди якось би на документах працюють, тут є особа одна, вона як одиниця є. Ця громада була створена в поточному році, і відділ культури та освіти передав їй для утримання 14 клубних установ та 8 бібліотек. І більшість з них знаходяться саме у такому стані. Наша вся громада, депутатський корпус одноголосно рішили, що будемо покращувати, не хочемо культуру нікуди дівати, нам це потрібно, це наш розвиток, це наше майбутнє. Хотіли покращити наші ці всі установи, але ми не в змозі все профінансувати, всі установи, щоб діяли, щоб працювали в належному стані. Тому було прийнято рішення такі аварійні будівлі вивести з мережі. Натомість у 4 старостинських округах вирішили залишити ФАБи. У нас при створенні територіальних громад Великі Лучки об'єдналися 17 сіл. У цих 17 сіл створилися 3 старостинські округи. Це є Кальницький, Зняцівський і Ракошинський старостинський округ і Великі Лучки як територіальна громада. Була створена комісія, що ми звучали кожну одну установу, якому в настанні, чи в хорошому, чи не в хорошому. По фінансах, як ми, яку ми установу зможемо далі розвити, щоб було інтернет, щоб були умови, щоб були хореографічні кабінети, все. І ми вирішили, що в кожному окрузі нашому старостинському ми створимо, залишаємо ФАБи, так якби бібліотечний, клубний, об'єднаємо шляхом об'єднання, щоб було працівники наші залишалися на місцях і щоб ми там зробили умови. Про працівників, які наразі все ж працюють у цих будівлях, теж подбають. Звичайно, ми їх не будемо звільняти, ми їм предлагаємо працю у цих ФАБах, тому що там будуть гуртки створені і будуть всі мати належному по своєму фаху працю робити, будуть всі працювати. Про культуру у громаді не планують забувати, знаходять усі можливі варіанти та способи, аби навпаки розвинути те, що вже є, та відродити те, що занепало. Більше про те, у який спосіб здійснюватимуть розвиток культури, дивіться вже у програмі «7 днів».